Щасливий той, хто має братів та сестер. Ще двічі щасливий той, хто це розуміє. Я щаслива двічі, без тебе, Івана. Я б не стала тою, ким я зараз являюся. Мені не стримати суму в душі, не повернутися назад у минуле. Непомітно дитинство наше минуло. Ми з тобою зростали разом. Мені не стримати суму в душі. І навіть у посмішці присмак печалі. Не ховайте далеко від дому ключі, повір. Тебе там всі з любов'ю чекають. Мені не стримати суму в душі. Та хотілося б разом з тобою у дитинство на хвильку назад і пробігти босоніж травою. Ти навчила тих речей, що не було у школі. Не навчили і того, і наші батьки. Що краще, а що тільки шкодить, що проблеми всі брати треба в лапки. Я не часто кажу тобі теплі слова, але хочу, щоб ти це знала, що не знаючи сліз моя голова, аби описати, як сильно я люблю тебе. І хочу ось таке сказати, вітань крилатих так багато, словам чарівним вже немає меж. Хочу ось таке сказати, щоб казка ця не знала меж. Ти наречена, вірність лебедину, завжди охороняй своїм крилом. І щоб радісну і сумну днину була розрадою для лебедя свого. Ти наречений, вірність лебедину, завжди охороняй своїм крилом. Ти наречений, бережи тендітну квітку і не кидай в росу. І твоє плече завжди зуміло підтримати ніжність і красу. Щоб кумедні лебедята веселили сміхом вашу хату. До зрілого, солодкого кохання вийдіть, яке вже ніхто не зможе ніхто розбити. Нехай вас береже Божа мати. Я вас дуже двох люблю. Підтримуйте сестричку нашої прекрасної молодої. Вона дуже хвилювалася. Вона заслуговує на бурхливіші оплески і овації. Супер. Дорогі молодята, день єдиний у житті лиш такий буває. Вас зі створенням сім'ї вся рідня вітає. Дві обручки золоті вас удвох з'єднали. За чим, що печалі всі, діма, щоб минали. Завжди в злагоді живіть, грошей наживайте. Один одного любіть, хмарних днів не знайте.